Христу. Шановний пане мер, шановні новообрані депутати, хочу привітати вас від Церкви Христа Спасителя, Іванських християн-баптистів міста Долина, і декілька слів сказати як побажання на майбутню працю. Громада довірила вам управління містом, турботу про всі питання людського співжиття. І життя ніколи не було простим, знаємо. І як казав Іван Ярославович уже, що зараз воно ще більше стало складнішим. Страх, переживання, непевність. І це покладає велику відповідальність і за загальне розуміння владою, тобто вами, ситуації, за кожне окреме рішення. Як християни, ми хочемо запевнити вас, що ви можете розраховувати на нашу молитовну підтримку. Нам усім потрібно щось більше, ніж просто знання, досвід і бажання. І якщо виходити з цієї ситуації, в якій ми живемо, все більше і більше прості люди і влада багатьох країн усвідомлюють, що пандемія COVID-19 – це катастрофа значно більшою мірою соціальна, аніж медична. А це означає, що всі управлінські рішення на рівні держави чи місцевої влади, згідно з її повноваженнями, не можуть зосереджуватися виключно на економічних чи медичних питаннях. Пандемія показала нам всім, що ми погано справляємось з викликами. Не ми одні, але від цього не стає легше. Релігійна спільнота просить вас, Іван Ярославович, депутати міської ради, приділяти більше уваги соціальному і духовному виміру людського життя в управлінських рішеннях. Свого боку, ми готові допомагати і брати на себе відповідальність за те, щоб спрямовувати людей до того, що над нами, до того, хто над усім. Це головне покликання церкви в її участі в політичному процесі і соціальному житті містян. Знаєте, відірвусь трошки від тексту, коли були вибори, декілька разів мене запитували як пастора, а кого підтримує ваша церква? У мене була завжди одна проста відповідь. Наша церква не підтримує нікого, як церква. Ми хочемо служити усім, ми хочемо нести Слово Боже, і ми хочемо молитися за всіх людей, так як говорить нам Писання. Ми це робили дотепер. Ми будемо продовжувати це робити і далі. І якщо, вже знаєте, триматися ось цієї нитки про благословіння, в книзі псалмів є один уривок, де говориться про намагання людей в різний спосіб примножити статки або приймати ті чи інші рішення. І серед цього говориться про те, що вірна людина буде благословена. Знаєте, ми можемо багато говорити про благословіння. Ми можемо багато закликати благословіння один на одного. Але послухайте, шановний Іван Ярославович, шановні депутати, будьте вірними. Вірними Слову Божому, Божим заповідям. Вірними вашому покликанню. Вірними тому, що вам доручили. Вірними закону. І Писання каже, що благословіння буде над нами. Якщо буде по-інакшому, на жаль, і результат буде інакший. Тому, молячись сьогодні про благословіння для мера, для депутатів, для всієї нашої громади, молимось про те, щоб ви були вірні. Хай благословить вас Господь.